Привіт, друзі! Погнали знімати сьому серію проходження The Last of Us. Нарешті змінилися темні похмурі краєвиди на травичку і сонечко. Погнали! Та хватить вже пиздіть. Так, де вона? Де вона? Сюди. На дим. Помниш, ми казали, на дим. Я же ж 2 роки пройшов. Сходи в туалет, чувак. 2 роки пройшов. Ну десь так я ходжу. Так, сюди ні. Ну тут щось так тихенько, може тут зомбаки нема. Смотри под ноги, не свались. Аня, щось чуєш? Слева звук. І вправо дивиться. От там! Отуди! Отам! От десь отут звук, справа. Може нам туди не треба йти? Воно, бачиш? А. Стой тут! Стой! У тебе ж кирка вон є модна, це не пари. Ну походу отам десь внизу. А де ця кирка? Перейди на пішолет. І що? То йди шукай. А я хотів кирку. Та киркою ти нажмаєш X і все, і валиш. Ззаді вона. Подожди, що в гаражі? Так, в гаражі. Ви мене кінчим. Може то свині? Едік, ну як на вкус? Ага. Свині пух. Подожди, це этот? Тверкун? Так, я безстрашний буду зараз валити його. Вали іксом зразу, якщо що. О, хороша кирка, слышишь? У, гарі. Добренько. А ну, є що? Ти є. Якісь там бійки. Ти можеш тут аптечечку зробити, як водичку знайдеш. Справа. Наверно, там. Двері, мами, попробуй, двері заходи. А я не хочу туди йти, за чим йти? Та йди! It's good! Не, хоч ну, відкривається, значить, треба йти. А монстряк, походу, десь на вулиці. Просто ти якось ходиш і не дивишся. Он новина. Ага. То можна в двері ти спокійняко. Сюди. Бачу це? О, щось лагануло. Наверно, вверх. Я вже взди, думаю, щас вб'ють, опять досі потеряю. Да. А зачем я сюда пришел? Молодец, достал беспатронную байку. Тут ты сиди. А ты на улице. Вот сад вышел куда вы. На улице. Ну шарься дальше по зданию. Быстро пошарься, там никого стопудов нема. Да это на улице. Да на улице, я тут скажу. Оно, ножницы правильно. Шкафчик. Есть, нема? Я думаю, нема. Есть. Уй! Попи шерсть. А вот тут есть. Потрошки. Один. Один. А, два. Два. Дві коробки по патронам. О. Полки і гаечки там. Хорошо, хоть нырять нужно. А тут за столом, не? Так я ж тут брав. Патрони, 5 штук було. Бачиш, я ззаду, блядь, не дивлюсь. Тепер можеш йти на вулицю. Так. О, вали. А, кстати, подивись зверху, може його можна мочконуть зверху? Ось ось цей. Воно, кстати, щось кирпич лежить, ти можеш його відбігти. Внизу теж є. Де? Де? Ну, двері. Туда не ходили, чи це... Де ти? Де? А де дим? Де дим, каже. Закрити. Ну, що? А, за точку, а ну давай. Послідні. От так. Фонарич. Клас. О, так. Так, якийсь подвальчик.
Тряпочка, о, аптечечка, тогда уже можешь создавать. Колесики, еще колеса. Гринчик. А, не был. 10 был. О, ствол. Один патрон. Ну, ну. Так, тут ще їх. І бачу, як я можу быстренько побрати. Ну зря не даю. А ну зайди в аптечечку создайся. Нельзя. Нажми. Нема. А, нажми. Нема. Там є. А тепер можеш отмичку ще зробити. Бо там справа. Ти ж попробуй цю. Поспіши. Оту штуку треба було попробувати зробити цього, ну попробуй. Бачиш, тепер не хватає скуль. А що він може? Ну це ж ця кирка твоя може. Та і так з одного удару буває. Так удар, вона ж кончається. Ти хочеш, щоб з полу удар? Ні, ти не зрозумів, вона кончається, по-моєму. Подремонтувати? Ти ж не хотів узнати, вона ремонтується чи нова робить? Можна відкрити? Чорт. Закрити з іншої сторони. Ламай мене повністю. Так, підсаді мене. Куди? Ельтрен. Нет, нет, этого еще не хватало. А как иначе? Я-то тебя подсадить не могу. Игорек, я так понял, что этот, что у нас сейчас ей перекину, и на ней сейчас такая херня нападет. Полюбил. Все нормально. А ты будешь через сетку ловить. Одна шагу, поняла? Ладно. Ты, кстати, перейди на оружие, чтобы аптечку. Тише, тише. Ну, ну, трубу воно вже полетіло. Молодець. А, бачите, труба вже не така крута. Ні-ні, це друга труба. А де ж там моя крута труба? Все, ти мені! Допустим, твій приятель дасть нам машину. Давай на димі ти. А потім? Потім ми поїдемо к Томі. Це який твій брат? Гораздо важливіше, що він був з цикадами. Знає, де їх шукати. Опа. А, ясно. А, всем жителям округа Амхёрст и прилегающим районам предписывается прибыть на сборный пункт для эвакуации к 20... Короче, хуйня. Принудительная эвакуация. Я, Кирилл Спервотрусов, повторяю, это никакая не эвакуация. Была бы это эвакуация, по городу ездили бы эвакуаторы и забирали неправильно припаркованных жителей Херсона. А куда? А ты как думаешь? В карантинную зону. Кое-кого предупредили об эпидемии, пока было не поздно. Большинство нет. Жуть. Трудно. Налево можно пошарить, так, знаешь? Все, бросить и уехать. Маркус. Бывает похуже. Музыкальный магазин. О-о-о! Сейчас возьмем себе сопилку, гитару и барабаны. И будем шуметь. И будем подроблять. О, щось є. От тобі сопілка, блядь. А це от тобі що тобі гітара. Що не підписують? От тобі патрон. Хочу куляти встряну я щас в халепу. Воно щось на столі вже. Фонарик, кстати, класно видно. Читай, читай. Эти чертовы зараженные подобрались почти к самой цели, потому что придется еще раз проверить все слабые места перины. Ага, короче, где-то есть слабые места. О, тут шкафчики по-любому. Болты. Шкафчик. Таракана бери. Джой. Там богато протеин. Таракана. Ой, такой короче. А, да. Гитару хотим? Ратненько. Даже как-то грустно. Не расстраивайся. В смысле? Ну, здесь столько музыки, и никто ее не слушает. Это как-то неправильно. Да давай включим. Послухай вместе с зомбаками, чё не? Все, иди налево прямо. То есть запускать? Явно дело рук Билла. А кто еще живет в городе? По-моему, он один. Украинский, да, считай. Пытаться. Икс.
Без цього сейфа я нікуди не поїду. Допоможи Бреду загрузити його на пікап. Якщо знадобиться, відкрити код 5-17-21. Надо десь шукати сейф. 5-17-21. Запам'ятав? Ні. Так, давай шукати сейф, тоді десь тут шарся, вертайся назад. Може в тому. А де він казав? В фургоні. У цьому. Де? Здесь. Сейф, він сказав. А, в фургоні. Так. Читай між строк, сука. Блін. Або десь двері фургону сьогодні. Все. Так. Вийшов. Та тут їх багато. Може це взагалі якесь. От туди, що там? От там. О, диви. Ах ты! Вау, так даже? Обалдеть! А так бы мы туда нарвались. Это еще что за фигня? Это... Билл ловушек наставил. Твой друг параноик, да? Мягко говоря. Нафига он нам сдался? Он... помогал нам заниматься контрабандой. Знает, где что достать. Осталось не сорваться на пути к нему. Просто смотри, куда идешь. О-о-о. О-о-о. А тут ты шо? Это, я так понял, буду сейчас замес серьезный. А все хорошо, что ты, как это россияне. О, контрнаступ, контрнаступ. Особо тревожно. Андрей Викторович, тревожно. Тревожно. И обсираем сейчас. Там тупик. И товар. А, там тоже все. Это, короче, там. Это блажно. Может, сейф зарубить что-то? Аптечку заруби. Пробуем? Давай. Аптечку спасаешь ты теперь. А там нельзя было аптечку. О, трубу, бачишь, сделал? Теперь вот это такой штучку. Ножиком прикрутив. А ну що, скажи. Бач, давай, бач. Це твоя стихія, мусорні баки. О, тобі вода, можна аптечку зразу зробити. О, зроби аптечку. А, добре. Підтерся, все, нормально. Переходь на ствол. А що там в тюджиті ти бросив? Заді. Ваджайна в засаді. Ваджайна. Видиш растяжку? Смотри не за день. Пригнись как следует. Сейчас обертається. Бах! Все, окей, мова. Ти не наступив на шнур, сука. Так, лево. Хто там лево? А? Я не знаю. Ну, тут, я так поняв, сейфа нема. Можна я тут був. Сміло виходить. Да, да. Такого, де пікап найти? I don't know. Може десь далі? Так, куди йти? Де дим? Диму нема. Диму там. Ну, може прямо бачиш. Там немає крики. Там буде. Там забито. Забито. Тут. Чи забуто? Що тут? Давай це обійде. Це здання. А ми отут, да, слышиш? Слышиш? Ми отак от туди нирнули, а туди не пішли. А. Лох, ідр. І на ту розтяжку взяти. Тут? О, диви, тут подвальчик. Чого це? Це стріла. Стріла з гранат. Він стріляє з лука? Наверняка. Це ще лук буде? Надіюсь. Арбалет. А, лук не хочеш, да? Та ні, це на тетиву натягувати. О. Іди сюди. А це на машину. Переберемося на ту сторону. А машина так? Айда Білл! Айда Білл! Це ж этот с Майкрософта погодує. Гейтс. Так он не Білл. Стрілу бери! Як ззаді он... стріла, ти що? У мене? Он в жопі торчить. Бери! А де та дівка? І воно ще щось якийсь серп. Це лук! God damn! Так це класно, смотри. Можна втихаря стріляти, ти ж поняв? Угу. Отдай его мне, я неплохо стреляю. Ага. Давай стрелять буду все-таки я.
Я могла бы защищаться, прикрывать тебя. И не мечтай. Ты няшка, наверное, лежи ляшку. Так, а шо це, не сти чи йти? Іти, іти. Пока перейде, потім може. Все ще чи? Дробіна. Дробіна, ну ти дубіна. Іди, залізь, лізь. Бо я думав, це чувак стить. Все чисто, залізай. Тобто замітав. Отрубаю. Так, от тепер за палкою ти йдеш. Поняв? Як? По тому, що тобі треба далі, ну ні, тобі треба палку добра. А як я, блядь? А, все. Дай Бог, щоб ви сказати. Походу, треба буде поставити, потім вийти. Несті, несті! Та він би не підняв ніколи так би впав. Та чо? Та я тікав. По собі судиш. Та я стронг. Я в дєсті, мені було 3 роки, я так одною рукою брав такі палки. Кого я не пам'ятаю. Я мені мамка казала. Ну, мамка казала. Що ти дебіл, вона казала. Не казала. Казала, казала. А, то мені казала. Що мені казала. Брось. Мати дебілом називала, коли на квартирці мене катала. Тут зараз? Так. З губи правильно не спалиш такі. О. Бачиш, який я смишльоний? Та нема. Хтось ригає, чуєш? Воно стоїть. О, слука! Слука, я. Слука. Слука. Чи правильно ж цибуля? Цибуля, так. Цибуля, давай. І що я? Це прицілився. А як стріляє? А, подожди, щоб вистрілити, де? Ну так само, як пістолет. Да, тільки... Натягну... А його дрочі, глянь. Так. А не бухати ти не пробував? Руки трусити, глянь. Я шибу. А він зараз вилізе. Він же не знає, откуда стріляє, правильно? Ну да, я. Красота. Тепер ти можеш стріли у них забирати. А, це ж вообще... Це як Дэрил из «Ходячих мертвецов». А, точно. Это очень важно, он... А десь еще есть, не да? Любит чужаков. Кто? Ладно. Думаешь? Билл нормальный мужик. Пока дебил. Просто ему нужно время, только чтобы дебил. К тебе привыкнуть. Вот и все. Ой, что ты встал? Я не могу стоять. Так. А стрели можно у тебя? Не? Не. Оно есть. Одна исчезла. Он зив. Путин, он же стоял тут, по-моему. Блин, стоял. Тут. Там в траве пошукающе. Может, одна типа переваривает? Перевертает. Они же типа ломаются тоже, но может не все сохранять. А может, там две будут? И что я сюда спрыгну? И что тут есть? Може його ще вбивати не треба? А, ось тож. Тут нема нічого? А де дим? Ага. Так, що? Бачу я дим, ну і хуй з ним. Ой-ой-ой! Дві стріли, він на три. Ви ж ти засів на джойстик довго, я вже починав міняти. Все? Приїхали? Ти що ти козляй? Карка! Сльоту! Ще серія 10 хвилин тільки буде йти. Подожди, вот так все плохо. Видишь растяжку? Видишь, на мне второй раз покажешь. Видишь растяжку? И она тебя видит, блин. А где ты? Ты в другом месте. Так, я не бачу, чтобы мы нашли... Ты в другом месте вылез, так что не надо. Я не бачу, чтобы мы нашли кишок. Видишь? Ёбаю мать! Молоде гімно! А там еще одна была? Так, конечно, присадки шо, я не понял. А можно на перестрелку было? Берегитесь, растяжка. Ладно, ну правильно, ты уже доиграл в серии. Видишь растяжку? Смотри не задень. Пригнись как следует. Ну, туда надо сходить, там может пикап стоит. Ну я и не кажу, что может, ты на растяжку должен идти. Залить.
А де ти? А ну, внимательно подивись. Та де ти пригнувся? Да. Осьо. Та ніхіра ти не пригнувся. Пригнув. Так може тут щось є, а то виход... Ні, нижня ще є, бачиш? А може треба луком стріляти? Так. Да. Так може тут щось... А що ви лупаєте? Єс. Може... Ти якось настріляв десь сюди. Так. Побач. Отут його позвем і він прибіжить і сніме розтяжку. А? Десь там. Так. Ні, а там звук спереді йде. Так, ні. А, зря. І що ми хочемо зробити? Як? На розтяжку ми його не загонимо, є там кирпичі. І що? Зачем вони? А, може кинуть? Ну, відкрий. Та відкривайся, жовтий чай. Возьми просто сразу пістолет. Я може сразу валить взяти. Ну или так. Може це білий? Може знайду, що полезне. Найдешь мой труп, когда я помру от инфаркта. Не волнуйся. А, все под контролем. Девочка Петрося. Так а чому тарабан убежал? Значит, це щось не монстр. Какая це людина. Не... Как быстро поворачивается. Шо тут? О, тряпочки. Лапочка. Где вода? Ты ще в трусах начни лазать чужим. А, понюхай. Твою мать! А чё он с... Бля! А шо я стрелой его убил? Господи! Я чуть в штаны не наложила. Ну, раз уж мы здесь... Давай осмотримся. Слышишь, так... Шо? А чё он втекал? Ну, это типа по сюжету. Записочка якось. По-украински. Икс нажми. Солдат! Так, солдаты обходят дома и загоняют всех в автобусы. Кричат уже в соседнем доме, скоро прийдут и за мною. Я намагався дзвонити, намагався чекати. Я не знаю, що робити. Але часу вже немає. Я зібрав майже всі речі. Буду чекати тебе в карантинній зоні. Намагайся мене знайти. До скорої зустрічі. Езра. Езра. Що це, блядь? Хто ім'я написав? Оце, блядь, уволить. Обдивимося, обглянемо. Думаєш, вони знайшлись? Ну, наші водички. А я откуда знаю? Я надіюсь, що да. Ну там де розтяжка, треба щось, блін, якось... А може кирпичини кинуть? Кирпичини, так. Щоб лук не втратити. Йдемо звідти? На першому поверху, не дивились? Все, валимо отсюда. Ясно. Що це таке? Давай, біжи до розтяжки, кирпич у тебе ж є. Куди? Іди. А що ти кирпич? Ну візьми ззаді кирпич. Та яка різниця? Піду щас візьму, щас кину. Отойди в сторону. А там, кстати, для підсказки вже і лежав кирпич. Для олені. Зараз не попадеш, тому що воно з правої сторони. Так тобі нижню треба. Та яка різниця, вони... Мама, врятуй мене. Воно, бачиш, справа? Будеш грати, будеш трендій, поняв. О, кидай. Ой, ще й в мене. Офігенні штуки. Ну, як варіант. На, аби там ще були гвозді, були б офігенні. Так, ще кирпич, наробують розтяжку ще.
Смотри под ноги. А если вот так? Пистолетик. Патрон. Да какие пистолетик, мы же тут его куча. Так, видишь? Назад. Что там написано? И что там? А, побачу застрелим. Побачу застрелим. Эх, был бы счет. Шо, ну? Он не сын. Сын. Он вот, стоп! Растяжка. Отходь назад. Вот, давай. Спасибо. Я думал, ты курочка. Наверное, ще шажок зроби назад. О, так, я ще вийшов. Идем. Ну если він написав, що побачив за стелю, значить він десь рядом тут палить, наверное, да? То, наверное, ми вже прийшли точно. Ну двері, а де пікап? Що ми просрали пікап? Напишіть в коментарях, де пікап. Пікапи всі на фронті. Щось тут сюди. А, що двері. А ось це справа стол. Просрал. Так, я сейчас. Да что, тебя бил? А вдруг что найти? Случилось? Еще одна гребаная ловушка. А якщо там его нема? Вон холодильник. Это противовес. Сейчас. Сейчас ей буду играть. Тебе надо перерезать веревку! Ладно! Ну, знаешь, тут пинка есть. Да. О-о-о! Чуял? Да режь давай! Я кого? Стреляй! Давай стреляй! Я! Бля! Много нас прав. Да ну вообще не стреляет. Ты что вообще неудобно? Ты скоро? Я быстрее не могу. Ну, жутого монстра надо завалить. Да сейчас. Блин. Оно вообще не силится. Оно не тем силится. Вали, вали, вали. Есть, красавчик, он еще один. Молодец, молодец, он сейчас прибежит. Боже, их там! Как их бой вообще? Погоряды! Мне еще не много! Все. Я тут не сильно вверх ногами стреляю. Вообще оно так неудобно. Да долго, слышишь? Кто? Давай, давай, давай. Ты можешь умереть. Мерти, я сюда буду за тебя. А что ты не можешь стрелять, блядь, в твой холодильник сраный? Перезарядка, перезарядка, перезарядка. Та куди? Да мені не видно далі, що там. Все, оце ж цвіркун. Скажи, ти дура! Пошла ти на дура! Щоб ти здохла! Занімайся веревкой! Повисів і почив. Давай, давай. Быстрее, не могу. Блять. Су, я не перезарядився. Давай, давай, він по одному може стріляти. Перезарядка, перезарядка. Блять, та що ж такое? Давай, бий, бий. А, це на цвірку. Давай, бий. Ось то цвірку.
Що ти зріжеш ту вірьовку, чи ти її там трусами перетираєш своїми хреновими, блін? Спасибо, вже не надо. А що воно так зробилося? А, воно просто упало, понял. Так а що робить? Стріляй, а ти стрельнув? Може по вірьовці стрельнув? А я ти казав. Зараза. А ні. Воно... Не подається. А нельзя поміняти цю бачу? Стрель! Олег, я ублюдок! Та щоб тебе... Перезаряжай, перезаряжай, Вася. Я вже перезаряжаю. Зараза. Воно сразу вовремя. Давай! Что далеко? Не поддаётся! Быстрее! Ещё, ещё он там лежит. Воно, воно, давай, давай. Уродцы! Я не близко! Я тут! О, блин, оце опять хрень! Блять, я ублюдок! Есть. Упал, да? Да. Не, не убил. Всё? Еще одна, это она. Да ты шо, блин? Давай, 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 вставай! Вставай, урод, блин! Да ну як же ж я мог? О, дебил пришел, наконец-то! Давай, чего растел? О-о-о-о! Блядь! Главное, циркунил вовы! Да, вот это. Нам... Біжи за ними! А, точно! Це ти ж хочеш за те, що там зробить з ними, блядь. Де, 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 де? О-йо, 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 о-йо! А де вони тут були? Вони собі жали. Куда? Ваджайна в засаде, давай! Да втекай! Бегите от опасности, серьезно? Я специально, жесть доброволия. Подожди, як там? Отак от. Отак от. Дуже недобно. Ну а що, як є? Тікай, тікай нахер! І все. Де цей ключ? Ей, саді! Та пішов ти прям. Блядь! Я сюда мог тоже... А, ще не конец. Ага. Треба надо... О, вали, вали, вали! Шо, вали, свалить? Все только валить надо! Оце мені капець! Оце мені капець! Оце... О, ні. О, де він, фіга? Дивись, снимай. Почти пришли. Все, уже, походу, раздуплил. А ты пішов не туда. Так в достань. Та не сте! Сука, а як? Стрелка вверх! А, блядь. Ну? И шо воно там? РТ ж ми! Сьон, забирай цю хіну і біжи за ним. Вол такой достань сразу, я за аптечку. Я на патроні.
Черт! Твою мать, они приближаются! Давай! Они прорвались! Открыто! Скорей! Значит, за нас тут. Блин! Фу. Пронесло! Вы наш герой-спаситель. Я Элли. Григорий Пыпка. Джоэл, ты спятил? Билл! Пусти! Быстро на колени! Билл, успокойся. Я сказал, ладно. Встать на колени! Я не шучу. Я... Да остыньте. Фокусы есть? Нет. Что-нибудь растет? Все нормально. Отвали! Сиди и не дергайся. Стой! Ах ты, паскуда! По горбу еду. Я доволен. Вы заявились ко мне, разрядили все ловушки, чуть не сломали правую руку. Нахрена ты притащил эту соплячку? Не твое собачье дело, а ты кое-чем обязан Джоэлу. Может, снимешь с меня эту хрень? Я обязан Джоэлу. Это что, шутка? Перейдем к делу. Нужна тачка. Да, точно, шутка. Тачка им нужна. Ну, у него мачете есть. Да, даже если б и была у меня тачка, с чего бы мне ее отдавать? А? Ну, валяй, Джоэл, найди и возьми. Ну, и да. Последнюю жратву тоже прихвати. Ну тут от тебя точно не убудет. Послушай, засранка. Элли, сейчас же закрой рот. Ясно? Стара свинья, дай машину! Я обязан, но не настолько же. Настолько, Билл, настолько. Все равно машины на ходу нет. Но в городе должна быть. Части. Там только запчасти. Значит, из них можно собрать тачку. Здорово, да. Сейчас будет. Ладно. Я возьмусь за это. Но мне нужны детали. Они в городе, вот здесь. Вы находите их, а я постараюсь собрать вам тачку. Только после. Мы в расчете. По рукам. Все равно мы со дня на день сдохнем. Так, за мной. В городе до хрена ловушек. Так что не отставать. Вот радость-то. Прекрати. Так, берите все, что можно. Так, на этом мы можем закончить серию номер 8. Какая дуже довго. Дуже довго. Потому что шо мы? I'm with us! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, донатьте, пишіть коментарі. Ми вас дуже любимо, наступні серії будуть ще цікавішими. 100%. Це була цікава, кстати, серія. Все, хлопці, дівчата. Game.